Україна-чемпіон. Юнацька збірна з футболу привезла золото з чемпіонату світу. На заході чекають на потужні зливи. ДСНС попереджає про загрозу підтоплень. Багатого врожаю і злагоди в родині. В Україні відгуляли зелені свята. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Починаємо з новин зі Сходу. Вже 7 ворожих обстрілів нарахували в штабі ООС від початку поточної доби. Російські окупанти атакували наші позиції поблизу Широкиного, Лебединського, Талаківки та Новотошківського. Попередньої доби двоє українських захисників отримали поранення. Бойовики 30 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Цілили з великокаліберних мінометів та кулеметів. Найгарячіше було біля Водяного, Опитного та Кримського. За даними розвідки, наші військові ліквідували двох окупантів. Детальніше про ситуацію на передовій Геннадій Вівденко. Околиця Авдіївки біля окупованого Донецька супротивник знову обстріляв із мінометів. Застосував і заборонений 120-й калібр. Північніше – Верхнотурецьке, вкотре під вогнем станкових гранатометів. Під Авдіївкою, на жаль, ворог не дає спокою нашим воїнам. Напруга тут триває. Забираються місцеві лісопосадки та ведуть звідти вогонь із стрілецької зброї та гранатометів. Наказ командування – тримати лінію фронту. На провокативний вогонь, який носить суто провокативний характер, хлопці не відповідають. Якщо йде вогонь по наших позиціях і по обійстях місцевих, то вже даємо гідну відповідь. До того ж, поновилися атаки з повітря за допомогою малих гелікоптерів. Знов з'явилися на цій ділянці фронту безпілотники камікадзе, які несуть або запалювальну суміш, або воги, або ще щось, скидують на наші позиції, або на обійстя місцевих, де не можуть влучити вогнем артилерії, або ще якимись засобами вражаючими. Це досить неприємна штука. Воюють там по свистку. Там вилазить з бліндажа, перед собою стріляє, ну, щоб дестабілізувати, от це кошмарить нас, типу, атак воно виходить. Це ми там, да, там, ну, то, що ми государство правове, а там понабирали непонятно кого, і вони, коротше, той п'яний, той ще не знаю, що там, і виходить отаке. Ну, найомники, бандити. Українські військовики не мовчать. Є команда давати так звану дзеркальну відповідь – калібр на калібр. Тобто, якщо обстріл із кулемета, то і відповідь адекватна. Жоден український солдат назад не піде, тільки вперед. Це наша земля, нашим дітям тут жити. Ми також гадаємо, що найближчим, наша мрія всіх, щоб війна закінчилась тільки в нашу користь. І незалежно ні від чого, ми будемо до кінця стояти і використовувати все наявне озброєння, яке в нас є. Доки в день годинне затища, бійці опікуються господарством, намагаються виправити недоліки в питанні гігієни. Зараз, скажімо, вибивають крани з бочки, щоб зробити душ. Усе це за лічені десятки метрів від лінії вогню. На сонці водичка нагрілася, помитися можна. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Облаштуванням опорних пунктів українські бійці займаються щоразу, коли є нагода. Цими днями армійці провели інструкторсько-методичні заняття. До них залучили військових, що виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Основна мета занять – продемонструвати бійцям усі обов'язкові елементи укріплення інженерних споруд. Як зазначили у штабі ООС, кожна нова позиція має стати непохитною фортецею, що забезпечує надійний захист армійців і дозволяє контролювати визначену ділянку. Зараз ми знаходимося на вході в бліндаж, де зробили спеціальну металічну решітку для захисту входу в бліндаж від різних боєприпасів. Зараз ми спускаємося з вами в бліндаж, який обладнаний відповідно до всіх вимог. Три наката бревен. Оригінальна подушка, бліндаж своїми розмірами дозволяє віддихати 4 військовослужбовцями без їх стіснення, а також їх надійний захист від ураження.
Україна отримає від США медичну гуманітарну допомогу. Обладнання для лікування дітей та військових направлятимуть у 4 медичні заклади – до Ірпеня, Львова та Житомира. Про це повідомили у посольстві України в США. В рамках проєкту «Support Hospitals in Ukraine» два контейнера відправили з міста Денвер, штат Колорадо. У посольстві також зазначили, що і надалі будуть сприяти реалізації проєктів з направленням медичного обладнання, насамперед для лікування поранених армійців. На Харківщині водій легковика загинув внаслідок зіткнення з автобусом. Аварія трапилась після опівночі на трасі Київ-Харків-Довжанський на території Валківського району. За попередніми даними, 24-річний водій не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу та протаранив пасажирський автобус. Там було 50 пасажирів. Вони не постраждали, повідомляють в Нацполіції області. Наразі слідчі встановлюють усі обставини ДТП. Рятувальники попереджають про підйом рівня води в річках на Львівщині та Закарпатті, а також загрозу підтоплень. Найнебезпечніші ділянки на річках басейну Сяну, Дністра та на українській ділянці Дунаю, біля міста Вилкове, повідомляють у ДСНС. За прогнозами синоптиків, сьогодні у західних та центральних регіонах країни очікуються грози із градом та сильними поривами вітру. При зливових дощах можливе різке підвищення рівнів води. В горах існує загроза утворення окремих селевих потоків. Найімовірнішою причиною потужного вибуху у Києві поліція вважає витік побутового газу. Нагадаю, у ніч проти неділі прогреміло в одному з гаражних кооперативів у Шевченківському районі столиці. Вибуховою хвилею пошкодило газову трубу, повибивало шибки в сусідніх будинках та вщент зруйнувало 3 гаражі. Обійшлося без жертв. Напередодні рятувальники розбирали завали. Задрожали стекла. На місці зараз дуже сильний запах газу. У людей повилітали стекла на верхніх даже етажах. І от зараз на місце ми бачимо, прибули кілька бригад спасателей, скорая дежурит, дуже багато прибуло охоронних фірм. Був слышен, во-первых, дуже мощний взрив, потім була така туча пилі, піднялась. Вона швидко доволі улеглась, минут за 5. Довгобуд на кордоні. Вже кілька років триває реконструкція пункту пропуску на межі зі Словаччиною. Свого часу гроші на ремонт виділили партнери з ЄС, однак митники не зуміли їх освоїти. Торік роботи відновили уже державним коштом. На якому етапі відбудова КПП зараз, знають мої колеги. Наталія та Михайло Чижмарі родом із Хуського району, нині живуть у Литві. Тому часті гості на пункті пропуску у Жоротвишні німецьке. Кажуть, ремонт тут триває роками, однак досі немає комфортних умов. Туалет, кава, чай, якась їда, ну просто так, що 4 години тут стояти. Тобто для якусь кімнату для дитини стати в такій жарі, от тут стояти, то, звісно, комфорта хочеться якогось. Пункт пропуску Ужгород відкрили ще 1986 року. У 2008-му розробили проєкт реконструкції. Тоді ж облаштували вантажний пункт. Роботи на пасажирському напрямку стартували 2013-го. Тоді Євросоюз виділив гроші на ремонт кількох КПП на кордоні України. Із них майже 4 мільйони саме на цей пункт пропуску. Роботи обіцяли завершити через 33 місяці. Однак за 6 років підрядники хіба що демонтували стару будівлю. Коли митниця отримувала дозвіл на використання коштів з боку Європейського Союзу, час на здійснення реконструкції його не було фактично. Це був один із багатьох об'єктів цієї програми АНПІ. Тому Єврокомісія сказала, що ми не будемо виокремлювати Закарпаття в окрему складову і просто закриваємо програму. І наразі ці кошти повертаються в Євросоюз. На підрядника подали до суду, а 2018-го реконструкцію продовжили. Щоправда, вже державним коштом. Вартість проєкту сягає понад 80 мільйонів. Торік отримали 50, із яких вдалося освоїти 33 мільйони. Наразі завершено роботи з перепланування приміщення. Фактично влаштовано всі службові приміщення, і зараз ми проходимося по майбутній ділянці паспортного і митного контролю для пасажирів, які переміщуються автобусами. Тут будуть не тільки адмінкабінети. Обіцяють зали очікування, кімнату матері й дитини, медпункт, а ще нові туалети. Зводять підпірну стіну, щоб розширити смугу руху. Мені комфортно, лише кажу, ще одну смугу або дві більше.
щоб легше можна було проїжджати. Митники розповідають, реконструюють пункт пропуску і на словацькому боці, тож можливі черги на кордоні. Однак поки що, запевняють, це не впливає на їхню роботу. Дійшли згоди відносно того, щоб автобуси місткістю понад 30 посадочних міст пускати через вантажний напрямок. Цього року митники планують відкрити рух на половині реконструйованого контрольно-пропускного пункту. Коли ж роботи завершать, невідомо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Отрута в контейнерах. Мешканці одного з мікрорайонів у Рівному заявляють про екологічну катастрофу. Люди бояться за своє здоров'я, адже просто неба зберігаються тонни небезпечних пестицидів, і сховище отрути вже й руйнується. Докладніше у нашому сюжеті. 7 бетонних контейнерів знаходять у лісопосадці поблизу Тинного. На деяких із них немає маркування. На окремих написи «отрута» і «небезпечно». Ємності з'явилися тут 5 років тому. Тоді людей заспокоювали, вони герметичні і небезпеки немає. У 2014 році вони знаходились в такому стані. Це фотографія 2014 року, коли ми перший раз її, значить, обнаружили. Приїхали МЧСники, загородили це все, і нам міська рада обіцяла розібратися і утилізувати. Не утилізували, а обгородили це все, що зробила влада. Відтоді накриття зруйнувалося, а контейнери, підозрюють люди, розгерметизувалися. Один з контейнерів має на стиках відмінності, тому є підозра, що він дійсно протікає. У бетонних ємностях, кажуть місцеві жителі, отрутохімікати. У кожній 1,5-2 тонни пестицидів. Їх завезли сюди з усієї області, бо неподалік планували спорудити утилізаційний завод. Люди тоді будівництво заблокували. Віднедавна жителі мікрорайону скаржаться на неприємний запах. Мій будинок знаходиться десь 500 метрів звідси. Це такий їдкий запах, що течуть сльози і першить в горлі. Я спершу не могла зрозуміти, звідки він іде. І це недавно. Приїхали сюди, дивимося, тут все розібрано. Контейнери стоять на землі, поруч поля та фруктовий сад. До найближчих хат якихось 300 метрів. Люди бояться, що отрута потрапить у ґрунтові води, а значить і в криниці. Переживаємо, бо це наше здоров'я, здоров'я наших дітей, внуків. Це ж хімікати, в будь-який час можна розбити. Це ж бомба замедленої дії, так називаємо. Хто за це відповідає? Ніхто. Любий може прийти, вскрити. Розгерметизація загрожує екологічною катастрофою, запевняють місцеві активісти. Від цього постраждають мешканці цілого масиву обласного центру. Але біди наразі немає, запевняють у службі порятунку. Наші співробітники виїжджали туди на місце, дивилися на контейнери, чи вони не розгерметизовані. Ні, вони не розгерметизовані, вони не протікають. Люди вимагають, щоб влада прибрала з житлового масиву небезпечні пестициди якнайшвидше. Наша мета дуже проста – забрати їх звідси, поставити на контрольовану територію, де є охорона, і хай вони там зберігаються 50 років, 100 років, коли запрацює державна програма, і їх просто утилізують, і ми в Україні забудемо про них. Бо зараз ця програма не працює, коштів якби немає. Коли приберуть отруту, наразі сказати не може ніхто. Власників шукає поліція. Найближчими днями на місце небезпеки виїдуть екологи. Досліджуватимуть ґрунт на наявність шкідливих речовин. Тоді ж вирішуватимуть, що робити з небезпечними контейнерами. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. У Черкасах центр екстреної допомоги самотужки готує для себе персонал. Цього року Черкащина не увійшла до пілотного проєкту з реформування швидкої. А тому поки що позбавлена можливості перенавчати фельдшерів на парамедиків. Як у місті дають собі раду, знає Станіслав Кухарчук. Колють, відкачують, реанімують. Навчальний центр Черкаської обласної екстреної допомоги за останній місяць став схожий на величезну реанімацію. Щоправда, допомогу тут надають манекенам. Місцевий заклад охорони здоров'я самостійно готує для себе спеціалістів. Наразі набрали 38 курсантів, здебільшого фельдшерів, які вже практикують, та є й студенти місцевої медакадемії. Яна одна з них. Дівчина завжди мріяла працювати на швидкій, та без спеціальної підготовки туди не беруть. Тут ми відпрацьовуємо такі навички, які найбільше пригодяться у наступній подальшій роботі на швидкій. Майбутніх парамедиків вчать за новими протоколами надання екстреної меддопомоги. Тутешні інструктори – сертифіковані медики швидкої. Виводимо челюсть. Так, раз. Пройшов до? Пройшов. До таких заходів черкаська швидка допомога вдалася радше від безвиході, пояснює інструктор Анатолій Безвугляк. До пілотного проєкту реформування екстреної допомоги цього року долучилися тільки 5 областей і місто Київ. Їхніх працівників перенавчають на парамедиків на базі Тернопільського університету.
наші працівники туди поки не попадають. В зв'язку з тим, що наша область не попала у пілотний проект. За нормативами, швидка має прибути до хворого протягом 10 хвилин. Карета терміново мчить на інший виклик. Там підозра на серцевий напад. Перед тим, як почати працювати, на Черкаській станції необхідно пройти обов'язкове навчання. По суті, тут уже всі сертифіковані парамедики, хоча реформа екстреної допомоги тільки набирає обертів. Однак фельдшер Дмитро зізнається, його знання стануть у пригоді тільки тоді, коли буде сучасне медичне обладнання. І воно вже почало з'являтися в каретах швидкої. У нас з'явилися нові апарати для штучної вентиляції легень, що можна використовувати якісно, так як і дорослим, і дітям. Ми можемо їх застосовувати. Тобто, якщо раніше у нас був, можна сказати, старий, да, совєтський кокчетав, ми могли його використовувати тільки для дорослих. А з цим апаратом ми можемо давати допомогу і дітям. Щоправда, бракує не лише обладнання, а й людей. Тільки на Черкаській станції не вистачає 10 бригад, тому медикам доводиться іноді працювати понаднормово. Самі вони до цього ставляться із розумінням, адже їхню роботу замість них не виконує ніхто. Максим Штан, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Венесуела уклала з Росією оборонний контракт на 209 мільйонів доларів, заявив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон у своєму Твіттер. За його словами, на такий крок офіційний Каракас пішов, щоб купити подальшу підтримку Москви, в той час як сотні тисяч венесуельців потерпають від голоду. У російському МЗС слова Болтона назвали вигадкою, мовляв, США намагаються демонізувати Венесуелу та зробити Росію винуватою. Тереза Мей та Володимир Путін можуть зустрітися на саміті G20, який відбудеться в японській Осаці 28-29 червня. Про це повідомляє видання Guardian з посиланням на власні джерела. Якщо це станеться, це буде перша зустріч на такому рівні після отруєння у Солсбері в березні минулого року, що призвело до висилання 23 російських дипломатів Британією. Раніше зустріч з Володимиром Путіним на саміті G20 в Японії анонсував президент Сполучених Штатів. Також Трамп планує провести зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Як скоротити пластикові відходи в світовому океані, домовилися у Японії під час зустрічі міністрів охорони довкілля країн Великої Двадцятки. Зустріч відбулась в рамках заходів до саміту G20. Це перша міжнародна угода щодо скорочення пластикових викидів. Вона передбачає конкретні заходи проти забруднення пластиком, підтримку інновацій у цій сфері та розробку наукових методів аналізу та спостереження за довкіллям. Щоправда, дотримання угоди країнами-членами Великої Двадцятки є добровільним. В Індії потерпають від аномальної спеки, яка триває вже місяць. Подекуди температура сягає 51 градуса за Цельсієм. Найгірша ситуація у штаті Біхар на сході країни. Там від початку літа вже зафіксували 70 смертельних випадків внаслідок високих температур. Місцевим радять перебути найспекотніші години у затінку. По селах розвозять питну воду. За прогнозами синоптиків, спека зберігатиметься щонайменше кілька днів. Будинок Ігоря Сікорського, авіатора зі світовим іменем, на його батьківщині у Києві руйнується. Вже понад 15 років цю споруду у самому центрі столиці обіцяють відреставрувати та створити там музей. Проте далі слів справа не рухається. Чому? Дізнавалася Магда Кривов'яз. У цьому вікні над аркою знаходиться кімната, де саме юний Сікорський креслив першого свого гелікоптера. Цей напівзруйнований будинок є садибою, в якій виріс український авіаконструктор Ігор Сікорський. За своє життя він створив близько 80 моделей літальних апаратів та побив понад 300 світових рекордів. Саме він створив перший у світі вертоліт. Саме там Ігор Сікорський, ще зовсім юним, здійснив свої перші революційні винаходи. Саме в дворі цього будинку він збудував свій перший гелікоптер, який ще не відірвався від землі, але за своїми технічними параметрами вже міг. Тепер про те, що тут колись мешкав авіаконструктор, нагадує лише пам'ятна дошка, яку встановили небайдужі кияни. А ще тут є так званий музей у арці, де розклеєні листівки з біографією відомого на весь світ винахідника. У 92-му році цю будівлю поставили на капітальний ремонт,
відрізали усі комунікації. Будівля з 92-го року стояла занедбана. Наразі ця будівля збереглася на 30%, і цьому є акт технічного обстеження. 30% люди, 70% втрачено. Вже понад 15 років садибу обіцяють реставрувати і створити тут музей Сікорського. Однак власники будинку змінюються, а відновлення так і не розпочинається. 3 роки тому будівлю повернули у державну власність на баланс Міноборони. Наразі вона під арештом, тепер забрати її хоче київська влада. Готові взяти собі на баланс цей об'єкт. Міноборони вже звернулося до прокуратури, щоб зняти арешт з цього об'єкту, щоб можна було почати процедуру передачі. Активісти кажуть, унікальна пам'ятка може просто завалитися. Перекриття вже місцями обрушилося, а будинок вкрився тріщинами. Від автентичного інтер'єру залишилася тільки стеля в одній з кімнат. Це фактично єдиний отакий серйозний історичний експонат, який пов'язує історію Сікорського з його рідним містом сьогодні. Передача у власність міста може відбуватися роками. Тим часом на балконах і в приміщеннях садиби Сікорського пишно зеленіють дерева, а про небезпеку попереджує лише папірець від Міноборони. Магда Краєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. В Україні цими вихідними відзначали зелені свята. Вони мають дохристиянську історію і символізують прихід літа. Римляни називали урочистості Русалії, а стародавні греки – святом квітів. Тисячолітня традиція прикрашати оселю зеленню збереглась і в Україні. Про давні народні обряди у сюжеті Гліба Гаврилова. Вбирають цього зелені вінки та йдуть до кожної хати під спів обрядових пісень. Саме так у Пирогово відзначають зелені свята. Учасники народних колективів у автентичному вбранні. Розповідають, приїхали, аби поділитися давніми традиціями. В кожної пісні своя символіка. Символізують оте наше, якщо давні отакі, і звідти з глибини віків, от такі тужливі, як життя було, як жили, як плакали. Є українські пісні, більш сучасніші, які прославляють нашу Україну. Є про кохання, навіть про діток, про все в нас є. З давніх давен в Україні зелені свята знаменували прихід літа. Селяни проводили обряди, аби весь рік у господарстві був урожай, а сім'я жила у злагоді. У ці дні обов'язково згадували й померлих родичів. Це дуже важливе свято для християн, одне з найбільших свят. І також це найбільше з народних свят. Тому що до цього свята прибирали хату, вішали нові рушники, кликали гостей, а також на столі залишали страви для померлих. Не можна було ходити в поле до річки, тому що вірили, що русалки залоскочуть або затягнуть у воду. І не можна було працювати у четвер, тому що треба було поважати цих русалок. Анастасія досліджує українську культуру та побут. Каже, цьогоріч, окрім народних співів та гулянь, відтворили один з давніх українських обрядів. Ми відтворювали обряд тополі. Це коли вибирали найкращу дівчину, наряджали її саме в листя тополі. Цей обряд був поширений на Київщині, на Полтавщині. І водили її від хати до хати, таким чином бажаючи добра, злагоди, достатку і гарного врожаю саме на цей рік. До обряду долучилось чимало охочих. Дуже така приємна мить відчувати себе в цьому дійстві, дарувати всім такі емоції. Це дуже круто. А ще за народною прикметою, щоб вас упродовж року супроводжувала вдача, на зелені свята не можна відмовляти у допомозі тим, хто її потребує. Гліб Аврилов, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Юнацька збірна з футболу U-20 уперше у своїй історії стала чемпіоном світу. У фіналі Мундіалю наші спортсмени здолали команду Південної Кореї з рахунком 3-1. Напередодні ввечері чемпіони світу повернулися в Україну. В аеропорту Борисполя на наших спортсменів із золотим трофеєм чекали майже 500 вболівальників. Фани кажуть, такого результату ще на початку чемпіонату навіть уявити собі не могли. Футболістів і тренерський штаб зустрічали оплесками і хлібом сіллю. Поділилися емоціями і новоспечені чемпіони світу. В першу
очередь всей нашей стране в это тяжелое время. И ребятам с Донбасса, которые там тоже переживают, все за нас болеют, очень сильно поддерживают. И, конечно же, всем родным и близким, кто всегда был рядом, кто поддерживал в трудные минуты, кто за нас болел и переживал. Скажи, какие эмоции, коли забывал, что відчув? Да, судороги відчув. Судороги словили и больше ничего. Но я уже понял, что это последний гол был, и это решало многое. И мы уже спокойнее играли. Бажаю і нашим глядачам перемог і впевненості в майбутньому. Перший інформаційний підсумок цього понеділка дивіться вже о 17:40. Залишайтеся з Інтером і гарного вам дня!